Віктор Янукович розраховує на саміт Україна-ЄС у грудні та підтримку президента Євросоюзу Германа Ван Ромпея, що сприяло б євроінтеграційним процесам України. Кілька тижнів тому риторика українського президента була іншою. Віктор Янукович готовий був відкласти підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом, якщо там не буде зазначено конкретної перспективи членства України. Політологи пояснюють, влада боїться, що Брюссель взагалі припинить переговори. Згадка про перспективу членства в угоді в преамбулі угоди про асоціацію важлива українській владі з політичних міркувань, тому що вона це зможе потім показати своїм виборцям, що вона досягла якогось великого прориву, великого там якогось рішення, і от вже майже питання вирішено. Однак, поки Євросоюз розширятись не планує. Членство нової країни – стратегічне питання. Переговорна група з ЄС не має таких повноважень від керівництва Єврозони. Ці питання вирішуються на рівні Ради Євросоюзу, яка складається з голів держави і урядів країн-членів ЄС. До них і потрібно звертатись з проханням включити перспективу членства в угоду про асоціацію. За словами політологів, виходом з ситуації могло б стати підписання асоційованої угоди цього пункту. А потом параллельно или сразу после этого подписание какого-то политического соглашения, что Украина может стать членом Европейского Союза, что, в общем-то, она и так может в соответствии с теми хартиями, которые есть в Европейском Союзе, если она дальше соответствует таким-то критериям, экономическим, неэкономическим критериям, там, институциональным критериям. Самі європейські дипломати поки обережні у висловлюваннях. Кажуть, договір про асоціацію відкриває величезні можливості для наближення до ЄС, але коли це станеться, також не зазначають.